Настидю покаяння мене спрямуй, визволи мене вічного вогню від черв'я зло і пекла, повинного батьох гріхах, не покажи мене радісним бісам, застаріло нечистими рішеннями, твори мене предпорочна мати новим, звільни мене до всякої муки і владику всього благай, сподобай мене служити небесної радості за всіма святими, пресвята діво, почуй голос нічемного раба твого. Пошли мені почити струмниці, щоб очистити скверну моєї душі. Хто єдиного серця тобі приношу без перестанку, відгукнись, владичице, молебну службу прийми, і Богу благодарну принеси. Вище від ангелів невищим за все світське створи, світлоносна покрова небесна, духовну благодать мене направ. Руки підіймою став скверненні, скверною для похвали все непорочна. Душа розтрінних ворогів мене позбав, Христа странно благаючи, йому ж честь і поклоніння лежить, нині по все час і навіки. Бого милостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірною любов'ю ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасиш, то це не буде благодаті дар, але більш як обов'язок. О, Спасителю мій, многомилостий, невимовний в милості, ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повік. Коли ж насправді віра в тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо ти мій Бог і Творець, вірю цю, Боже мій, замість діл зарахуй мене, бо не знайдеш чинків, заради яких ти виправдав би мене, але тієї віри моєї нехай вистачить, замість діл моїх, вона нехай відповідає за мене, і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився. Слово, що відірвав мене від твоєї руки захисту, але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спаси мій, вийди мені назустріч, рятуй мене, Богину, ти боїси мій Бог, від утроби матері моєї, сподоби мене, Господи, нині возлюбити тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити тобі без лінощів, і щиро, як служив раніше, облесливому сатані, нехай вже нікому не служитиму, тільки тобі, Господу, Богу моєму, Ісусу Христу, усі дні життя мого, нині повсякчас і навіки вічні. Ангели, представлені до моє, не розкрайні душі та до близького мого життя, не покидай мене грішного і не виступи від мене за нестривність мою, не попусти злому духу і володіти мною,
через пристрасті мого смертного діда, зміцни мої немічні сили, бореби за гріхами і наставляй мені на спасенну дорогу. О, святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєму, не розкай мені душі і діда, прости мені все, чим образив я тебе. За всі дні життя мого, і коли чим зрішив мені ночі, захисти мене в нинішній день, і охороняй мене від усяке спокуси дияволи свої, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога, і молився за мене до Господа, що він утвердив мене у страху своїх і показав мені Господи, це безмірні доброти. Молий Бога за мене, святий Боже, святий Боже Михаїле, бо я щиро тебе звертаюся скорого помічника. І молити мене за мою душу, Богородице, і урадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти, жена, і благословенна. Від утроби твоєї Боти Богдана Спаса, Твоєш наші. Зараз у нас невеличке оголошення. Прошу підійти до мікрофона. Слава Україні! Друзі, наша боротьба продовжується. І ми трошечки змушені були молитву перервати для того, аби зробити важливе оголошення. Зараз у нас відбудеться важливий захід біля Генеральної прокуратури на вулиці Різницькій. Тому я би просив тих, хто має сили, а сили, я дивлюся, по очах мають усі, тому що все тільки починається і боротьба наша починається. Ми формуємо колону ось там, на третій барикаді, в стороні КМДА, зразу за барикадою. Я прошу, аби колона була не менше, ніж 1000 людей. Прямо зараз ми рушаємо туди. Там разом з вами будуть Володимир Ар'єв, народний депутат України, мене звати Іван Крулько, я депутат Київради, голова Батьківщини молодої. І разом ми впевненою колоною йдемо до Генеральної прокуратури для того, щоб домогтися припинення фабрикування кримінальних справ проти тих молодих людей, які були невинно затримані, які були побиті тут на Майдані Незалежності і проти них фабрикують кримінальні справи. А також ми будемо вимагати в прокуратури притягнення до відповідальності організаторів і виконавців злочинів стосовно побиття людей. Домовилися? Я прошу, тому що разом ми – сила! Разом! Разом – сила! Разом! Слава Україні! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Друзі, спокійно, впевнено підходимо і формуємо колонну для того, щоб дотиснути Генеральну прокуратуру, щоб вона звільнила решту наших побратимів по боротьбі з цією злочинною владою. Вчора ми знаємо, з допомогою наших сил, а також за допомогою тиску з боку цивілізованого світу, вчора Генеральна прокуратура і продажні суди звільнили частину наших побратимів, заручників, яких ця банда тримала заради того, щоб торгуватися із нами. Але ми з вами торгуватися з ними не будемо. Які можуть бути переговори і торгівля з терористами, які тримають заручників? Тому ми сьогодні йдемо в мирний спосіб, цивілізований європейський спосіб, за який ми сьогодні вийшли стояти на Майдані Незалежності і по всій країні, ми йдемо і оголошуємо свій протест проти ганебних і незаконних дій Генеральної прокуратури. І допоможе нам Бог. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Так, вірно.
Добре, формування колони, ви бачите, от, вірно, збираєтеся організовано. Єдине прохання, що не весь Майдан зразу, там набирається до 1000 чоловік і зараз йдете на пікетування. А у нас продовжується зараз молитва. І єдине, що хотілося б сказати, мене, можливо, поправлять, що в старі міхи молоде вино не наливають, бо прорвуться і старі міхи, і молоде вино, нове видище. То саме можу сказати і про владу, що не варто надіятися на те, що влада зробить висновки, вона покається, але те каяття вже не повинно нами сприйматися, правда? Тому що ті люди вже на гідні вчинки не здатні, тому оновлення має бути повне. Геть владу! Вітатися волі твої святі всякий час цього дня. Усьому настав і підтримуй мене, який б я надежав зійски протягом дня. Навчи мене сприйняти, який з душе неспокоєм. І спокійною душею, і з твердим впевненням, що на все свята воля твоя в усіх словах та справах моїх, милуй моїми думками і почуттями, усіх несподіваних випадках не дай мені забути. Що все послано тобою, навчи мене прямо і розумно входитися з кожною людиною, нікого не соромлячи, не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести утоми прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіяти, терпіти, прощати і любити. Амінь. Приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу. За безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші моління та прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, молодці, красноармійчани, молодці, що ви вийшли на мітинг. Премилосердний Господи, усім, хто вдає ще до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів, сестер наших, що на заслані, у в'язничах, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаться, і за тих, що тут стоять на Майдані і моляться, за вдовиць, за сиріт, за калік і невічних, і за тих, що ослабли і похитнулись у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас
уші єдину велику Христову сім'ю, щоб уші люди, як брати на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє, великий і всемогутній Боже. В руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам і святій українській церкві Твої кращу долю, щастя і волю. Ощай над Твоїм милосердям, Україна наша, славитиме Тебе завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Святому Духові, і по цей час і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всіх хвальних апостолів, і живосвятих Отця нашого Миколая, архієпископа, мирликиста, чудотворця, святого архістратиха Божого Михаїла, за усіма небесними силами, святих преподобних отців наших, Феодосія, Антонія, Печерських, всіх святих землі нашої, рівноапостольних, Володимира і Ольги, і всіх святих, помилуй і спаси нас, поблагий і чоловіку любець. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Доброго ранку, народи України! Доброго ранку, Києве! Доброго ранку, волелюбний український Майдане! Гордий і нескорений український народе! Сьогодні ми піднесли до престолу Божого святу ранішну молитву, щоб Господь з висоти небесної благословив нас на повшій Україні і в місті Києві, і тут усіх, що стоять і моляться до престолу Божого. Господи, з престолу неба і землі, чи ти чуєш голос України? Чи ти чуєш тих, що тут моляться і просять в тебе заступництва? Пресвятая Богородице, вислухай наші святі молитви і покрий нас своїм омофором. Всечесний і всесильний Боже, пішли ангела-хоронителя, ангела-хоронителя міста Києва, архистратига Михаїла, Духа правди, Духа чистоти, Духа любові, і прожени злі демони, прожени сили зла, сили ненависті, прожени, Господи, так як прогнав ти колись соймом святих, соймом архангелів і ангелів, сили бісовські. І прости нам, Господи, нині, що ми не можемо сьогодні у тому земному житті за гріхи наші чинити достойно у нашому земному житті, у нашій сім'ї, у наших родинах, у нашій меншій
Україні. Але єдність святої молитви сьогодні єднає нас, серця наші, наші помисли піднесені до Господа. І ми разом просимо в Нього заступництва, щоб ми будували свій дім не на піску, а на твердому фундаменті вічності, щоб ніякі злі сили не зруйнували нашої будівлі. Тому наша хата сьогодні не з краю, наша хата сьогодні ось тут, посередині, в центрі Києва, на Європейській площі. Тож благослови нас, Господи, і подай нам своє щедре заступництво. Господи, вже близько Різдво Христове, і в кожній душі, в кожній сім'ї, в кожній родині, в кожному місті і в кожній країні буде стояти достойна ялинка, де ми будемо складати свою жертовність, свої молитви, свої найщедріші подарунки під ту ялинку, яку ми вберемо її своїми святими молитвами, своєю присутністю, зігріємось і будемо просити Господа, младенця Христа, Господи, почуй нас, вислухай нас, Господи, будь з нами повсякчасно і повсякденно. То я ще раз і ще раз вітаю вас, дорогий Майдане, і разом з вами, з усіма тут присутніми, прошу Господнього благословіння. Господу помолимось. Господи, дай нам зустріти душевну спокою про все, що принесе нам цей день. Дай нам цілковито віддатися на волю Пресвяту, на взачат дня всього і всьому, настав нас і підтримай нас, Господи, які б ми дістали звісти мовчима сприймати їх з великими душею і твердим переконанням, що на все свята Твоя воля. У всіх людях наших, Господи, і словах керуй думками нашими, почуттями і всім непередбаченим випадком. Не дай нам забути, що все посилаєш Ти. Навчи нас просто і мудро ставити до всіх людей, нікого не ображаючи, ані заступаючи. Господи, дай нам силу перенести в Україні цього дня. Керуй нашою волею, навчи нас молити з вірою та надією, терпіти, прощати і любити. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, ці нелегкі дні наших випробувань. Ми бачимо, як наші душі загартовуються, тому що випробування, вони завжди загартовують душу. І ми хочемо побажати всім нам, щоб дійсно в нас відродився той образ Божий, щоб ми уподібнились Богу і здобули ту жадану свободу, за яку ми так боліваємо і боремося. Але свобода – це не анархія і хаос. Тим більше свобода – це не є страх і виконання бездумних наказів. Свобода – це послуг Богові. Послуг Богові у любові дітей Божих. Тому ми бажаємо всім нам, щоб з кожним днем цей послуг Богові в істині і любові зростав в серцях кожного з нас. Щоб ми не боялися, бо любов не має страху. Коли ми служимо Богові, служимо істині, то в нас не повинно бути страху.
тому ще раз і ще раз бажаємо вам і всім нам міцного здоров'я, духовної радості і знати, якщо ми з Богом, то за нами перемога. Слава Ісусу! Дорогі брати і сестри, виголосимо подяку молитву Господові за ці всі добродійства, що Господь подає нам усьому нашому українському народові. Господу помолимось, Господи помилуй. Всемогутній владико, премудрий, всеблагий Господи, безпочаткового Сина Родителю і Твого Животворчого Духа, вічне джерело, Пресвята Троїце, єдиний Боже, Сотворителю всього видимого і невидимого, дякуємо Тобі, що покликав нас з небуття до життя і удостоїв бути образом Твоєї божественної святості і досконалості. Дякуємо Тобі, що дарував нам дар пізнати світ і Тебе, Сотворителя нашого, і дав нас ласку любити Тебе, Бога нашого, і Отцем своїм називати. Дякуємо Тобі, щедрому, милостивому, довготерпеливому, многомилостивому Богу, що не покинув нас, коли ми впали в гріх, але послав з небес Відкупителя, єдинородного Твого Сина і Утішителя, Святого Духа, і спас нас за Твої всі ласки, що про них знаємо і що не знаємо. Схиливши коліна, приносимо Тобі подяку. Старому заповіті Ти про царя Давіда сказав: «Я знайшов собі мужа за своїм серцем, Ти виявив на ньому своє милосердя, а він прославив ім'я Твоє і став добрим прикладом щирої подяки і похвалив. Пресвята, пречиста Діва Марія, за отриману ласку звеличує ім'я Твоє. Примилосердний Боже, прости нас недостойних, що не живемо богоугодно і не вміємо принести Тобі належної подяки. Найдовершеннішу подяку Тобі від роду людського приніс єдинородний Твій Син, котрий єдиний на землі виявив найвищу любов до Бога і до людини, і людина до Бога. Благаємо Тебе, прийми з вдячного серця найдовершеніший дар жертовної любові, безкровну жертву, що приносимо на славу Пресвятого імені Твого. Боже великий, Боже всесильний, безмежна любові, незбагненна премудрості, дай ласку, щоб ми завжди і всюди славили і величали найчесніше ім'я Твоє,
бо тебе хвалять усі сили небесні, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Синові, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Слава Ісусу Христу! Я не чую, християни, як ви прославляєте Бога. Слава Ісусу Христу! Можливо, дехто із вас не звик так довго молитися, і може дехто каже, або подумав собі, що цієї молитви забагато. Ні, дорогі мої, так як ви не можете сказати, що для вас забагато є повітря, так само не може бути для нашої душі, яка не зачерствіла багато молитви. Без Бога, каже українська приказка, ані до порога. Ми знаємо, що Мойсей, поводир ізраїльтян, хоча виріс в єгипетській неволі, побачивши, як його ізраїльський народ Віктор 70, наскільки мені відомо, здається, немає сьогодні ні жодного свята церковного, але ранок на Майдані починається з великої молитви, а також на протязі дня ще є там багато коротеньких. Ми знаємо ці кари, які відбулися на фараона, ми знаємо, як Мойсей перевів свій народ через Червоне море, дивлячись на цю історію ізраїльського народу. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, і навіть те, як він водив свій народ 40 років по пустині. Ой, не звертайте увагу на тролів, я вас прошу, люди добрі, ну будьте ви люди. До речі, хто дивиться нас на інших ресурсах, а хоче спілкуватися в чаті, то заходьте на сайт «Спільне бачення», «Спільно.ТВ». Там є відео, а в правому кутку, в окенечку з відео, є посилання на Юстрім. Заходите на Юстрім, на Юстрімі є і картинка, і чат. Можливо, хтось не знає. Сьогодні є їжа, сьогодні є тепло, сьогодні є люди, яким не байдужа доля нашого українського народу. Напевно, ми сюди не прийшли навіть проти влади. Ми прийшли проти зла. Проти зла, яке вилилось на наших мирних людей. Ми знаємо, і так от склалося, що позаду нас є образ архістратига Божого Михаїла, який переміг зло, в руці якого щит і меч. І я думаю, дорогі браті і сестри, що і надалі, поки буде тривати тут молитва до Господа Бога, поки ми будемо тут стояти, поки зло не буде переможене, ми з цього Майдану не підемо. З нами Бог, а за нами Україна. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава Україні нашій! Слава всьому українському народові! Слава вам! Брати і сестри, слава Україні! Дякуємо за цю гарну ранішню спільну молитву. Дякуємо! Дякуємо! Зараз прокидається Київ, прокидається Україна. Я вам коротенько також хочу ще від себе зачитати свого вірша, де йдеться дійсно про те, що ми маємо прокинутися. Київ прокидається, приходить на Майдан, так? Є кияни серед нас? А ну скільки вас? Покажіть. О, є, треба ще більше. Хай хоч третина Києва буде тут, правда? Прокинься, моя Україно, прокинься, благаю, не спи. Приспали тебе сиротину у шкурах овечі.